Давайте разойдемся пошире чуть-чуть. Надо спросить народ, хотим мы этого или не хотим. Поэтому мы написали письмо, которое собрали подписи, о том, чтобы до решения строительства этой споруды с соответствующими хозяйственными постройками, не просто церковь, здесь будет комплекс хозяйственных построек. В том числе мы не знаем, что это будет, да? Приостановить, вывести эту малую архитектурную форму, чтобы людей не провоцировать на преступления. Правильно, я так думаю. Да. Преступления не надо. Ну вы посмотрите, уже ночью делается что. У нас таких конфликтных ситуаций дуже багато по місту Києву. В чому причина? В тому, що багато речей, які відбувались, надали землю, отримали там документи і так далі. Але громадські слухання громаду не питали. Будемо шукати компроміс для того, щоб ні в якому разі не образити і представників церкви, і ні в якому разі не образити мешканців цього району. Тому я можу одне обіцяти, ніяких робот тут проводитись не буде. Добре. До тих пір, поки громада не вирішить, що тут потрібно. Ми вирішимо, що церкви не буде. Не буде нашому парку. Єдина зона на весь мікрорайон. І ще раз хочу гарантувати, що проти бажання мешканців цього району ми нічого не будемо робити. Я це гарантую.